Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Садок без марок». Вирішила зробити огляд по гортензії деревоподібної сорту «Candy Bell Bubblegum», щоб починаючі садівники не наробили моїх помилок. Ми купили ділянку, почали будівництво. До цього я не займалася садівництвом. Звісно, коли ми дивимося в інтернеті на картинки, все дуже гарно, хочемо в себе такої краси, але не враховуємо багатьох факторів, таких як клімат, вологість, ґрунт, pH ґрунту, рівень ґрунтових вод, бо не знаємо, не займалися цим та допускаємо багато помилок. Я наробила багато помилок, тому почала слухати лекції, ходити на семінари, курси, читати рекомендації, також читати відгуки людей, які займаються садівництвом. В основному взимку, бо літом нема коли. І так мої помилки. Вибрала деревоподібну гортензію, бо вона переносить нейтральний ґрунт. Купила однорічні саджанці в кінці серпня, щоб до морозів встигли вкоренитися. Посадила біля газону на повному сонці, це моя перша помилка. Газон поливали, а краплі попадали на кущі зверху, що для них не дуже добре. Вони були перший рік не живі, не мертві. Хлороз, коричневі плями, гортензії потрібен полив під корінь. Пересадила в інше місце, теж на повне сонце, вже поливали під корінь. Проблем стало менше, але були. Вважаю, що в моєму нейтральному ґрунті гортензії не могли отримувати потрібні речовини, тому почала додавати колоїдну сірку під корінь два рази на рік по 40 грам. Обробляти хілатними добрами для гортензії по листу. Добавляла мінеральні добриви під корінь для гортензії. Я відмовляюсь від мінеральних добрив у себе на ділянці. Вважаю, потрібно робити аналіз ґрунту перед тим, як використовувати мінеральні добриви. На декоративній частині сада раніше використовували, ще трохи є запаси від Fertis. Вношу третину від норми, не вибрасувати ж недешеве добриво. Пересадила в третє місце. До речі, гортензії вже тут ростуть 2 роки. На цьому місці полутінь, сонце після обід з 12 години. Добавляю колоїдну сірку 2 рази на рік. Перед вами відео «Весна 2024 року». Кислотний 7. Я спочатку не могла зрозуміти, вноситься сірка, чому такі показники. А потім здогадалась. Будівництво будинку з газоблоку – це гіпс, вапно. Пил вся сідала в ґрунті біля будинка. Робили аналіз води зі скважини, і вода у нас трохи лужна. До речі, потрібно зробити ще раз аналіз води зі скважини. Ось і результат. Це потрібно все враховувати. За 4 роки я все ж таки знайшла ще один засіб для гортензії. Це не реклама. Це, я вважаю, підібрала під свій ґрунт засіб, який під мій ґрунт підійшов, при використанні якого на очах гортензії змінюється. Але цей засіб діє як реанімація, не має пролонгованої дії. Потрібно наносити кожні 10 діб. Можна ще порівняти, звісно, трохи некоректно. Випила таблетку від головної болі, стало легше, але причину болі не знайдено. Тому намагаюся зробити ґрунт біологічно активним, поживним. Ще один нюанс. По всім видам гортензій їм потрібен час, а точніше 3-4 роки, щоб почати показувати цю свою красу. У нас потужні вітри, сухові, дощів мало, ще ділянка знаходиться на горі, кліматична зона 5А. Все це потрібно враховувати при посадці рослин. У всіх різні умови – клімат, ґрунт. Зараз би я походила по вулицям, поспілкувалась би з сусідами, попридивлялась би, що посаджено у людей та росте у них без проблем, які рослини стійкі до хвороб та шкідників, і тільки тоді саджала би рослини. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!